Під час третьої хвилі коронавірусу у другій міській лікарні розгорнули 160 місць. У стаціонарі вільних лишилося лише 17. Реанімація повністю заповнена. Медики кажуть, останніми днями госпіталізація пацієнтів знову зросла. Наразі стаціонар заповнений на 96%. Як налагоджена робота лікарні, ознайомився виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв. Где-то порядка на сьогодні 86. От 87, вот просто несколько дней, когда действительно пошло на убыль. Вот, и у нас сейчас, скажем так, мы вернули 160. А сколько реанимационных лежок? Изначально в больнице было 6 коек реанимационных. После того, как началась волна ковида, мы перешли на 9 коек, потом на 12 коек. И сейчас мы готовы разворачивать еще дополнительных 3 койки. То есть будет 15 коек реанимационных. Можливість розгорнути додаткові ліжка у реанімації з'явилася завдяки отриманому медобладнанню. Це апарати ШВЛ та монітори пацієнта. Загалом у закладі під лікування хворих на ковід перепрофілювали неврологію, терапію та хірургічне відділення. Серед усіх госпіталізованих лише 4% були вакциновані, наголошують медики. Ті люди, які були привиті і поступили к нам, тяжесть течения, скажімо, заболевання була значительно менее тяжелой, чем у тих больних, які первично поступали к нам непривитими. А зараз реанімаційні койки всі зайняті? На настоящий момент, да. Всі зайняті. Да. Дело в том, что у нас в стационаре есть возможность, в силу того, что мы обеспечены 125 точками поточного кислорода, вот, мы можем развернуть реанимационную койку в любой из палат. Медики кажуть, зараз ситуація потроху стабілізується, але залишається ще складною. Щодня тут виписують в середньому 13-17 пацієнтів. Усе це завдяки злагодженій роботі первинки, пунктів вакцинації та карантинним обмеженням. Поток пацієнтів, які нуждаються в нашій стаціонарній допомозі, значительно зменшився. Але це тільки за останні дні. З чим пов'язуєте? Первое, я думаю, что это связано и с теми шагами, которые сделаны в сторону карантинных мероприятий, это вакцинация и все же работа первички, которая дает возможность лечения на дому тех больных, которые страдают коронавирусной болезнью, вот, но имеют не тяжелое течение. Під час спілкування з лікарями виконуючи обов'язки міського голови, секретар міськради Анатолій Куртєв зауважив, медицина надалі буде пріоритетною сферою для підтримки з боку міста. Нас вдалося стабілізувати захворюваність, але перебіг захворювання дуже важкий. І як результат ми бачимо, що сьогодні всі койки реанімаційні, всі заповнені. І що ми можемо зараз зробити з тим, щоб допомогти, тільки підтримувати фінансово і організаційно. Тому всі лікарі, які працюють в умовах роботи з коронавірусної хвороби, повинні отримувати гарну плату за свій тяжкий труд, за свою роботу. Тому міська рада повинна підтримати і буде надалі це робити. Я ще хочу звернутися до запоріжців, будь ласка, вакцинуйтеся, для того, щоб забезпечити себе від цієї хвороби. А по-друге, ми допоможемо лікарі для того, щоб у них не було такого великого навантаження. Загалом у закладі за останній час пролікували понад 400 пацієнтів. Нагадаємо, у другій міській лікарні не тільки лікують, але й оперують хворих на коронавірус. За час третьої хвилі ковіду з півсотні пацієнтів отримали необхідну хірургічну допомогу. Євгенія Верті, Антон Бондаренко, телеканал Z.